Можемо бачити трохи оплавився ствол у нього після дуже великого відпрацювання. Ну, в принципі, зброя нормальна, не відказує, дуже багато мастила просить, правда, щоб працювати. Це бельгійський ручний кулемет FN Mini-Me, з якого розвідники Національної гвардії України на початку тижня нищили росіян, зачищаючи їхні позиції. На задача стояла в тому, що зайти і просто всіх рознести та відійти. Ми заходимо, розносимо, збираємо максимально, ну, саме важливу інформацію, це радіостанція, зброя та відходимо. Нині головне завдання для наших захисників на бахмутському напрямку – максимальне ураження живої сили противника та виявлення вогневих точок ворога для їх знищення. Тому операції із заходами на позиції росіян відбуваються по декілька разів на місяць. Нам вдалося знищити склад ЗВК з нашим та знищити за рахунок зараз технології цих IPV-дронів. Ну, десь 5 точно. 5 є 100%. Це 200-х? Разом з 300-ми. Знищивши ворожу піхоту на позиціях, українські воїни розширили сіру зону на 200 метрів. Операцію виконувало четверо людей. Двоє розвідників мали на озброєнні автомати та гранати для зачистки окопів. Ще двоє бійців з вогневої підтримки прикривали їх. Операцію проводили ввечері. Такі операції, вони починаються з ретельного планування і відпрацювання. Ми спочатку це все плануємо з мапами, з аерофотознімками, з даними аеророзвідки. Підготовка до такого типу операцій триває тиждень. За цей час кожен відпрацьовує свої навички ведення бою та готується до розвитку будь-яких подій. Кожна операція має кілька етапів. Другий етап операції починався вже в 5 ранку. Ми висувалися максимально скритно. Підійшла максимально близько. Наша вогнева група працювала по іншій, звісно, позиції, щоб вона відлякала увагу, ніби на ту позицію створюється якийсь штурм чи вогневе ураження. Але нас помітили. Відступати від ворожих позицій доводилося під шквальним вогнем. Там за 200 одного такі виходить в цей момент. Та я старався максимально чувати противника, щоб він не міг висунутися і по нам настрілювати. Під час таких зачисток також бувають втрати і з нашого боку. Тому перед тим, як розпочати операцію, наші бійці готують евакуаційні маршрути для поранених бійців. Взагалі ставка у нас зроблена на швидкість евакуації. Людина, яка добре володіє там, ну, квадроциклом, наприклад, він стає на відтяжці і очікує про всяк випадок. І також ми робимо гніздо поранених. Там залишається медичне обладнання, медична сумка, от, наприклад, моя. У разі чого ми туди здійснюємо евакуацію. Як ти себе чувствуєш, дорогой, ти мені скажи? Нормально, я понял. Нормально, що стане? Що з ногою, показуй. Я віжу. Вони зараз дуже розлючені стали після цих всіх подій. Тим самим вони починають агресивні дії якісь проводити, там, не знаю, більше збільшилась кількість обстрілів. Такі вилазки до ворога та зачистка його позиції на фронті наразі необхідність. Та без FPV-дронів, які наразі завдають найбільше втрат ворогу, такі дії були б неможливими. FPV-дрони – це чудова річ. Вони більше всього наносять зараз вогневого ураження, навіть більше, ніж артилерія, бо вона й точніша. Ви можете допомогти нацгвардійцям нищити ворога, задонативши на FPV-дрони. Владислав Круглов, Олег Цимбалюк, Факти, ICTV, Єдині новини.